Хочу вам подякувати, що дійсно це несподівано і оперативно. Ми навіть всі були здивовані. Чесно, за це хочу подякувати. Незалежно, яке буде рішення на нашу не в нашу користь, але це вже буде подякувати. Партія «Слуга народу» про визнання протиправної бездіяльності, зобов'язання вчинити дії, стягнення матеріальної та моральної шкоди. За апеляційною скаргою Карповича Андрія Петровича на рішення окружного адміністратива від 29 квітня 2021 року. Так доповідає про як учасників процесу. Судове засідання з'явилися позивач та представника позивача. Так смішно. Ти, щоб свою доповідь закінчити все, а я на себе перевірю. Позивач Карпович Андрій Петрович, отець Наташа Волошка, це ви. Щоб нам надавати можливість підняти голову, подивитись, хто це таке. Особа мала можливість стати. Міністерство юстиції України, представники, скільки осіб? Один директор Міністерства юстиції України. Третя особа з'явилась. Тобто у нас позивач, відповідач, представник. Три представника позивача. Три представника. Представник Карповича Сергій Новин. І ви будете? Представник Карповича, я коло буду свою. Представник Карповича Сергій Новин. Я розумію, що тут за компанія нас зібрала. Так. Вашу справу розглядає колегія суддів у складі головуючого судді Гущенко, судді Полубенка Черкінського, секретаря Стараяновського. Є довіра оголошеному складу суду учасників справи? Пам'ятки з Рими, права обов'язки зрозумілі учасникам справи, відповідна інформація мається на столі. Не перший раз це було засідання. Приємно. Попитання на цій стадії, окрім заявленого про онлайн-трансляцію, буде чи є? Так, є. Прошу. Ваша честь, тому що я наразі не знав, що буде відкрите засідове засідання вже пізно. Я хотів би. Там довіреність у мене виписала на печах. Я хотів би зараз усно заявити ще двох представників додати, якщо можна. Дмитра Сергійовича Черниша і Едуарда Леонідовича Погара. По усній довіреності? По усному правочину, так. Да, по цивільному кодексу. Якщо необхідно, я можу навіть подати. Є процесуальні дії, які відповідають? Якщо необхідно, я подам ще одне клопотання. Ще одне письмове клопотання. Ну, я просто не спів. Вважаєте, маєте ще двох процентів, але відповідно до нашого процесуального закону це має бути письмовий документ. Вважаєте, що відкласти розгляд справи, щоб надати відповідь. Ще яка така необхідність? У нас багато і так тих представників. І ще одне, ваша честь, річ в тому, що я не... Виходьте, будь ласка, таку необхідність. Щоб ми могли розглянути, чи прийшемо це? Так, я зрозумів. По-перше, Дмитро Сергійович Черниш, він адвокат. Він адвокат. Ну, він трошечки більше мене має. Досить саме процесуально. Що є матеріальне, ніж процесуальне право. А ті, що ми три? І, по-друге... Тим більше адвокат, це ордер має... Так, у нього має ордер, у нас повністю все підписано, він подасть клопотання на право, трудової. А ті, що нас займаються на сьогодні, вони не мають відповідного факту? Ні, вони також мають, вони неодноразово, є всі позивача. Чому я запитую, розумієте, з метою економії процесуального часу, з метою зарахування предмета позову, чи є необхідність, окрім трьох, ще мати працівників? Розумієте, може бути 5, 10, наскільки це необхідно? Ми не можемо так, скільки ви забажали, просто допомагати працівникам. Якщо... Чи це викликано? Тобто ви посилаєтесь на факт адвокації. Так, і він у мене також йде по довіреності. Він у мене також, у мене недовіреність виписана, і є адвокат ордер на представництво моїх інтересів. Тобто, як би, що один так і возьму. І крім того, ваша честь, я до сих пір не отримав заперечення відповідача. От політичної партії «Слуга народу» я отримав. Маєте на увазі відзив на політичній? Так, відзив, так. Від політичної партії «Слуга народу»… Ну, допису на правому дали студію. Коли ви направляли, яка дата? Нам комбат повернувся, так повернувся, так. А чому він не отримав? Ваша адреса, то будь-яка?
ще чисто річу, тому що я і в суді першої інстанції повідомляв, що я територіально постійно знаходжусь в місті Києві. Так, Андрій Петрович, у вас Кривий Ріг. Зазначено. Так, це моя постійна адреса реєстрації Кривого, але я наразі постійно вже третій рік перебуваю в місті. Я тут про це повідомилась, заявою окремою. Про те, що в Києві перебуває? Да. В матеріалах справи є там і заява про надсилання процесуальних документів, якому подавали, якщо відповідають. Також суд першої інстанції. Тому я отримав від політичної партії «Слуга народу» їх заперечення, письмо. Інша адреса матеріала справи про це зазначив, що він. Вона навіть прийшла відповідь на візу, якого він не отримав, говорить. О, від нього? Так, да, так. Да. І він зазначає все одно адресу Кривий Ріг. Ну я ж не можу зазначити там адресу. По-перше, я не можу фактично адресу. Дивіться, я не можу зазначити, по-перше, іншу адресу, просто адресу для реєстрації. Я вказую. Андрій Петрович, ви підписали за підписом позивача? Так. Так, ваше честь, я не підписав. Ви не отримали відповідний. Ні, відзив, заждіть, відзив, це я подавав на відзив, це на політичну партію, так. Да. Ні, ваша честь. Це я отримав у письмові пояснення «Слуги народу» третьої особи, і це відзив на їх я подавав на пояснення, на їх пояснення. Саме на партію. Так, да, бо одних я отримав дійсно процесуальні документи, одних я отримав. І я вам навіть ось у мене є. Тобто ви отримали по заваді відзив на вашу операційну ставку? Так, так. Ось те, що я отримав, це було отримано від політичної партії «Слуга народу». Ось на нього я подавав свої відзиви. Не відзив, а якби заперечення. Ну, тільки сформульовано то інше. А від, я не отримав. Я просто не знаю, на що вони там зараз апелюють, на що вони посилають. Можливо, я про це трошки неправильно сформулював, але, ну, як до нас. Це не було достатньо 21-го подати відзив на апеляційний склад. І от там в мене поштовий конверт, поштове відправлення, все номер зазначено саме політичної партії «Слуга народу». На мою поліційну скаргу було надіслано мені відповідачем поштою. От я і отримала вже 27 серпня. Дивіться. Так, дивіться. Ви отримали 27 серпня за вашою власною заявою. 21 року ви отримали. А, ваша честь, а там должно бути те саме. Можете подати номер поштового відправлення? Я фізично не з моєї вини на мій подати відповідь. Ви відповідь на відзив не подали? Ні, не подавав. Немає? Ще щось немає. Немає, я не подавав, бо я ж кажу, що я... Ви подали тільки... Я тільки подав... Ну, в нашому суду, але ви вже отримали, де міністерство? Отримали, а ми ще не отримали? Ні, всі документи більше. Мінюс отримано? Так, так що ви хочете? Перенести, ваша честь, тому що не читав, щоб я зараз представнику відповідача, ну там поштову адресу, тут Київ, потрібно адресу для листування. Ну ви ж дали місце на... По відзиву, будь-що не напутано. Ваша апеляційна скарга, був відзив, ви дали відповідь на відзив на апеляційну скаргу. Це відповідь на відзив, ваша честь. Ви ознайомлені з відповіддю на вашу відзив, ви готові виступати. Тоді добре, ваша честь. Якщо ви не готові виступати, тоді ми тоді маленьше клопота не буде можливо. Переносить, я розглядаю зараз справу. Не будемо довчати. Тоді не будемо. Якщо вже вони отримали, вони готові, тоді можна зараз розглядати справу. Тому що я більш за це, щоб вони отримали з документи, мали можливість готуватися. Добре, тоді ми доповідаємо. Я доповідаю, що 20-го року Акарпович Андрій Петрович звернувся усім позовом до Міністерства юстиції України. Третя особа на стороні юсту політична партія «Слуга народу» проводить на протиправної діяльності. Зобов'язання чинних дій, стягнення матеріалів та моральної шкоди. На обґрунтування позову зазначає, що політична партія «Слуга народу» протягом 6 місяців дня реєстрації не забезпечила утворення та реєстрацію в порядку Закону України про політичні партії України своїх обласних організацій та відповідно на закон прийняла участь у судових виборах президента
України 31 березня 19-го. Так, що за чергових виборах народних депутатів 21 липня цього ж року. Посилається, що голосування монобільшості, яка складається з народних депутатів, обраних від цієї партії, «Слуга народу», було обрано Кабінет міністрів України, який у свою чергу прийняв протиправну постанову. І 11 березня 2020 року про запобігання поширенню на території України другої респіраторної хвороби, спричиненої COVID, та розпорядження 25 березня 2020 року про переведення єдиної державної системи цивільного захисту у режим надзвичайної ситуації щодо запровадження карантину, що обмежувало можливість позивача потрапити до Великої Британії з метою працевлаштування у сфері сільського господарства цієї країни. Такими діями було заподіяно позивачу матеріальної шкоди в удільні на отримання відповідного доходу та моральні. А також він допустив можливість, про що я вже й сказала, отримати опущену виплату, заробити кошти. Рішення місцевого суду задоволення позову відмовлено. Поводившись з таким рішенням, позивач подав апеляційну скаргу, посилається на те, що рішення місцевого суду нормальне, упереджене та необґрунтоване. Просить його скасувати правове відмовне рішення, яким його позивні умови задовільняти повністю. Вважаю, що судом перша інстанція не надана правової оцінки, яку було там виведено позивні заяви. У відповіді на апеляційну скаргу відповідач наголошує на тому, що варіантом не зазначено, чому саме полягає неправильне застосування судом першої інстанції норм права, що свідчить про їхню конкуренцію, так, на думку юристів, сутність підстав не задоволена. Відповідь на відповідь ще не атакуючи. Ви зараз нам скажете свої позиції. На цьому доповідь закінчено. Будь ласка, Тулянка, Ковч Андрій Петрович, ви підтримуєте вам свої позиційні скарги? Так, наша честь. Юрист виперечується. У нас такий порядок. Ваша честь, я підтримую в повному обсязі свою апеляційну скаргу і, ну, щоб так, для початку, щоб було більш зрозуміло, поясню. По-перше, згодом заяву, яку я подав, в ній було зазначено похідну вимогу 800 тисяч гривень. У переводі на, ну, відшкодування шкоди. У переводі на прожиткові мінімуми це становить більше, ніж 400 прожиткових мінімумів. І справа, якщо навіть розглядається за спрощеному провадженні, бо менше, ніж 400 прожиткових мінімумів. Але все одно вона не підпадає під категорію справ, які розглядаються без виклику сторін. Тому що вичерпний перелік справ, які розглядаються без повідомлення сторін, зазначено в статті 263 КАС. Там взагалі менше 100 прожиткових мінімумів. Більш того, після цього я подав заяву про збільшення позовних вимог. Суд її прийняв до розгляду, задовільнив продовжувати розгляд з урахуванням збільшення позовних вимог. По збільшенню позовних вимог там більше, ніж 600 прожиткових мінімумів. Тобто справа, вже навіть КАС передбачено, що справа, суд має постановити ухвалу. Ухвалу за моєю заявою розглядати справу виключно вже за правилами загального провадження. Загального провадження. Ми подавалися там декілька апеляційних скарг на ухвали, які не оскаржуються, потім було накладено заходи процесуального примусу, що по 700 гривень штраф і в 6-му апеляційному суді скасували повністю. Тобто порушення, це перше порушення норм процесуального права. Справа розглядалась без нашої участі. Без моєї участі, без участі представників. Суд повинен був розглядати, тим паче, я міг... Так, ваша позиція зрозуміла. Так, так, ваша честь. Розуміємось на... Щодо... Основне, щодо саме необхідності зобов'язати Міністерство юстиції України здійснити подання до суду по скасуванню свідоцтва про реєстрацію політичної партії «Слуга народу». Ваша честь. Політична партія «Слуга народу» була зареєстрована 31 березня, якщо не помиляюсь, 2016 року. На основі правового висновку Міністерства юстиції України і за наказом міністра юстиції. У правовому висновку, він міститься в матеріалах справи, їм зразу Міністерство юстиції попередило, що партії
протягом 6 місяців з моменту реєстрації повинна була утворити обласні або прирівняні до них організації. Рішенням Конституційного суду, вони зараз чинні до обласних організацій, це рішення Конституційного суду, зараз я вам скажу, повинні, будь ласка. Вони всі місця це. Позиція підтримується рішенням. Конституційним судом розтлумачено, що прирівняними до обласних організацій є тільки Київська міська організація партії і Крим організація партії. Все, не якісь там обласні регіональні, не будь-які інші. Тобто Конституційний суд дав чітке формулювання. Також, якщо навіть брати з урахуванням змін Закон про політичні партії, частина 7 цього статті 11 цього закону також каже, партія повинна утворити обласні організації протягом 6 місяців. Мною було подано запити на інформацію до Міністерства юстиції України. Міністерство юстиції повідомило, що начебто партією було утворено, але не обласні, а обласні регіональні. Зараз я відкрию. Що начебто було утворено обласні регіональні організації, і при тому їх було зареєстровано в 16-му році. Тому що це значить по тому самому. Зараз я перепрошую хвилинку. Є таке. Да. Саме, що було в 16-му році, начебто партії виконано, і у 14 областях було зареєстровано обласні регіональні організації. Але ваша честь. Після цього було подано декілька запитів протягом місяця до територіальних органів Міністерства юстиції України, на яких покладено безпосередній обов'язок здійснення реєстрації обласних організацій. П'яти з них прийшла відповідь, що в них ніколи вони не були зареєстровані. Не обласні, не то що обласні, а взагалі ніякі структурні утворення політичної партії не було зареєстровано. Це, як приклад, Дніпропетровська область, Запорізька, Кіровоградська область, так, якщо я не помиляюсь, Волинська область. Тобто, при тому, ці всі відомості Міністерство юстиції посилається в свої відомості, в свої відповіді, що за даними єдиного реєстру, ну, громадських там формувань, політичних партій, але ті ж самі обласні організації посилаються на той же реєстр. І стверджують при тому декілька відповідей, я робив спеціально перший запит, другий, потім третій контрольний, вже після подання звернення до Мін'юсту. Зробив третій контрольний запит, ну може десь помилились. Але люди стверджують, тим паче вони були попереджені, що даний матеріал буде застосовуватися в судах, щоб я не вів сухоман. Тобто вони тричі давали одні й ті самі відповіді. Вони таким чином офіційно підтвердили, що ну немає деяких взагалі організацій. І крім цього, ваша честь, остання контрольна відповідь, так, зараз, подивіться, це з приводу відсутності організації, це відповіді Південно-Східного міжрегіонального управління юстиції, відповідь ПІК 25 червня, ПІК 79 від 25 червня 20-го року. Серед організацій, які зареєстровані в Дніпропетровській області, структурні творення політичної партії «Слуга народу» не значаться. Те саме йде Запорізька область, те саме йде Кіровоградська область, те саме йде Кіровоградська область, Волинська. Крім того, ваша честь, уже так коротенько, як би. Саме обласні організації, як вимагає того закон, почали реєструватись лише з 19-го року в декількох областях і з 20-го року, після того, як я почав подавати запит. Саме з цього моменту вони почали реєструвати обласні організації. Саме з цього моменту, як того вимагає закон. Тобто вони порушили срок, як мінімум, в 3 роки. Але крім того, ваша честь, ще також підтверджується, що, по-перше, тут вже виникає якось, ну, така, якби не зрозумілість, як так, один і той же реєстр, Міністерство юстиції вказує одне, обласні організації, підрозділи інше. Але є ж ще одне підтвердження. Річ у тому, що політичні партії «Слуга народу» виділялось фінансування 140 мільйонів гривень на забезпечення структурної діяльності партії. Відповідно до закону про політичні партії, там 11, 13, 17 стаття, вона передбачає фінансування виплату зарплат.
виплату заробітної плати, тобто на фінансування заробітної плати для цих організацій. В будь-якому випадку, незалежно, чи політична партія, чи прибуткова, чи неприбуткова організація, всі вони є платниками податків, всі вони є платниками єдиних страхових внесків. Було подано запит до Пенсійного фонду, також до уповноважених контролюючих органів, і звідти отримано відповідь, що в них станом на 2020 рік всього 6 осіб, за яких платяться ЄСВ. Якщо навіть подивитися по реєстру громадських формувань, у них 9 чоловік тільки в центральному парку. До суті, це також підтверджує, що в них всього 6 осіб. 6 осіб. І це підтверджує, що в них немає осіб, які управляли за цей час обласними організаціями. Тобто саме по цих 6 тисяч людей можна вже встановити, що їх як мінімум не 14. Тобто немає, це якби додатково підводиться, що немає обласних організацій. Далі, ваша честь, крім того, я хотів би ще звернути увагу на те, що Конституційний суд України, є там такі прикінцеві перехідні положення закони України про судоустрій і статус суддів, про політичні партії, я перепрошую. Там йдеться про, що партії повинні привести в порядок свої документи через рік після найближчих виборів, після набуття чинності цим законом. Конституційний суд дав тлумачення, що на перші вибори було закон прийнято там, перед виборами у 2004 році, тобто там було розтлумачено, що от після перших виборів, після прийняття цього закону, мали привести відповідність документів. Це вже стосується тих партій, які діяли на той час. Це взагалі новоутворена партія. Новоутворена партія. Тому вони намагались там в своїх документах послати, що от можна там пізніше утворити, але ні. Тому сама суть ваша честь, щоб так коротко, виключно обласні організації, як то вимагає закон, були утворені лише в 2020 році у 14 областях. Виключно області, як вимагає дійсно закон. Те, що вони утворили, пореєстрували в 16-му році області регіональні, тут, вибачте, реєстр один, там повідомили з областей, що в них їх ніколи не було. Притому, якщо подивитися, навіть деякі відповіді різняться, в деяких обласних організаціях повідомляють, що області регіональні були зареєстровані в 18-му році, Мін'юст повідомляє в 16-му році. Тобто вони постійно повідомляють різні дати, різні назви і взагалі цих організацій. І дійсно, як то вимагає закон, реєстрація саме обласних організацій відбулась тільки в 2020 році. В такому випадку, якщо політичної партії не виконано вимоги частини 7 статті 11 закону про політичні партії, частина 1 статті 24 закону про політичні партії чітко каже, у разі невиконання політичної партії вимог частини 7 статті 11 цього закону, орган, який здійснив реєстрацію політичної партії, зобов'язаний звернутися до суду. Тобто вони після отримання одного звернення, коли їм направо, що про необхідність скасування реєстрації з цими розбіжностями, вони повинні були проаналізувати його зміст, тому що в зверненні саме ці розбіжності були і вказані. Але ні, Міністерство юстиції не звернулося, не виконало вимоги цього закону. Це в них, до речі, прописано і в положенні. Пункт 85.13, пункт 85.4. Вони не виконали. Вони більш того надали свою відповідь про те, що начебто політичні партії утворені у положений законом строк. Хоча, якщо подивитися навіть сам звіт звернення, я його подавав з додатками, з відповідями на територіальних підрозділів, абсолютно різні дати. Абсолютно різні дати. Абсолютно різні відомості. Це за наявності того, що один і той самий реєстр. І вони брали відомості з одного реєстру. Як так може бути? Вони не виконали, вони порушили право. По-перше, вони, якщо дивитися навіть по законодавству про звернення громадян і по Конституції України, я маю право управляти державними справами. Я виявив недолік в роботі органу державної влади, що ось орган державної влади не проконтролював. Тим паче Мін'юст повинен був щорічно отримувати повідомлення від політичної партії, які вони не отримували, їх так і не надали. Це все вказано в матеріалах справи. Було виявлено недолік.
роботі органу державної влади з метою усунення я подав звернення з вимогою звернутися до суду з анулюванням судоцтва про реєстрацію політичної партії. Міністерство юстиції України замість того, щоб виконати вимоги, усунути недолік, виправити становище в країні, вони написали, що партію виконано. Вимоги. Якщо, щоб зараз не повторюватися, не затягувати час, я вже так розумію, що ви ознайомились. Да. Що там дійсно відповідь суттєво різниця, відповідь на звернення суттєво різниця, по-перше, із відповідями від обласних організацій і суттєво різниця від контрольних відповідей. Абсолютно різний зміст. Абсолютно. Внаслідок чого я вимушений був подати позов. Вимушений був подати позов, щоб виправити становище державні і зобов'язати Міністерство юстиції усунути такі недолік в своїй же роботі. В своїй же роботі. З приводу того, що там йдеться карантин, там вибори і так далі, то будуть на ваша честь. Я хочу одразу звернути увагу, що як відповідач, так і політична партія, вони намагались указати, що мол, скажуться вибори, там карантин і так далі. Ні. Це вже є причинно-наслідковий зв'язок. Є причина, то вже наслідки. Наслідки. Тут не скажуться не вибори, не скажуться на карантин. Ми окремо позов по карантину, по виборам, це зразу треба подавати. Так, да, це бездіяльність. Так, це саме бездіяльність, саме бездіяльність. Як вона зачіпає вашого? Зачіпає вони мої права, ваше щось. Річ у тому, що якби він вчасно відреагував, дійсно вчасно, і ще навіть до подання мною звернення, вони щорічно по закону про політичні партії отримують від партії повідомлення про утворення обласних організацій. Вони їх не отримували. Положення пунктом 85.13, 85.15, по-моєму, про Міністерство юстиції, на них прямо покладено здійснювати контроль за діяльністю. Вони повинні були проконтролювати, схаменутися. Що ж таке? Що ми ж їх повідомили висновком, що утворіть? Повідомлень нема. Повідомлень нема. Вони повинні були вчасно відреагувати, самостійно звернутися до суду, анулювати свідоцтво. Вони цього не зробили. Це призвело, їх бездіяльність призвела до того, що по суті, політична партія в подальшому прийняла участь у виборах, хоча вона не мала приймати участь, бо в них немає обласних організацій. Від імені обласних організацій виступала ГО, команда З, хоча команда З – це насправді громадська організація, ми можемо це подивитися по реєстрах, яка зареєстрована в Запорізькій області. Це громадська організація, це абсолютно не політична партія. І саме оце команда З, вони прийшли на вибори. Міністерство юстиції це ніяк не відреагувало. Це дало можливість перемогти нинішньому президенту фізичній особі повноваженій на виконання функцій президента по-іншому. Ну, це не обрана, але якби як президента я до нього відношусь дуже гарно, ну, не суть справи. Дало йому можливість обміняти посаду президента України. Наслідок було розпущено Верховну Раду, монобільшість отримала знову ж таки партія «Слуга народу». Хоча вони взагалі не мали права прийняти участь у виборах не президентських, не парламентських. Ваші права оцінили. Мої права порушено, по-перше, ваше честь. Починає, по-перше, порушено моє право на участь в державному управлінні країни. Це саме головне порушене право. Тому що по Конституції я маю право брати участь, я виявив недолік. Я хочу, щоб усунули цей недолік, тому що цей недолік є доволі суспільним. І він стосується всієї України. Чому так запізно звернулося? А ваша честь, коли я дізнався з моменту, коли було порушено моє право, тому що... Ага, дізнався, да, було раніше? То може бути ще через 10 років. Ваша честь, річ у тому, я вам поясню, чому пізніше. По-перше, було проаналізовано значний збіг законодавства, значний збіг, відповіді, запити. Можливо, я подав його і там раніше, в 20-му році, в лютому чи в березні. Але для того, щоб привести суд в оману і підтвердити свої докази, мені необхідно було зібрати докази. І вже після остаточної відповіді на звернення Мін'юста, вже в мене було реальне підтвердження, що було порушено моє право на управління країни, тоді я звернувся до суду. Я не міг цього знати раніше, тому що, ваша честь, Якщо Міністерство юстиції України, на яке покладено здійснювати контроль, вони цього не робили. Коли я дізнався про їх бездіяльність, я відразу прореагував. Далі, які ще
А далі також ваша честь, отримавши молодіж. Уже як по наслідкам, по-перше, було порушено моє право на освіту. Я не зміг тому що отримавши монобільшість, вони змогли призначити уряд підконтрольним їм повністю, підконтрольний уряд, який якимось чином перед призначенням 04.03 отримав рівно по 5 мільйонів гривень на декларації незадекларованих доходів. Після чого вони без будь-яких підстав почали вводити карантин. Через цей карантин було тривалий час повністю закрито заклади освіти. Повністю тривалий час. Закрито пересування. Я не зміг навіть не приїхати, не проконсультуватися, не міг подати документи, не зміг зареєструватися для того, щоб отримати освіту. Тому що я, наприклад, хочу отримати вищу освіту. Мене освіта підтримувала. Крім того, я не зміг не працевлаштуватися, я не зміг навіть по Києву, перебуваючи в Києві, те саме посольство Британії попасти не зміг. То, що у мене... Да, я дійсно хотів поїхати працювати, тому що якби, у мене є досвід, я сам за спеціальну спеціальність машиніст. Ви саме винне Міністерство юстиції? Ваша честь. А не епідемія? Так, так. Річ у тому, якби вони вчасно прореагували, виконали закон, проконтролювали, що не надходили повідомлення, вчасно звернулись до суду, вчасно анулювали свідоцтво, не було б виборів 19-го року, не було б виборів президента, не було б виборів Верховної Ради, уже на 17-му. Що з епідемією? З епідемією, що вона залежить від уряду, від партії? Ваша честь, вона залежить, притом напряму залежить. По-перше, уряд виніс постанову, якими було встановлено карантин. Уряд призначався Верховною Радою України. За їх погоджено. Це було вам шкоду спричинено, так? Так, ваша честь. По-перше, я не доотримав матеріальну вигоду. Тому що я не за кордоном не отримав, не в Україні не зміг отримати. Ну і зрозуміло, що матеріальна шкода, я вже не став суд, так і без мене дуже добре знає ці постанови Великої Палати, там Конституційного суду, що сам факт таких порушень вже спричиняє моральну шкоду. Ну я наразі не експерт, а зараз навіть звернутися за експертизою до медичного закладу, знову кричать карантин. Це так коротенько, ваша честь. Представники позивача, не довів конкретно, які права та свободи він юстів порушив саме Міністерство юстиції України, яким чином введення карантинних обмежень відносно до Міністерства юстиції України, коли рішення приймав Кабмін, і Мінюст також жодного відношення до нього немає. І стосовно того, що політична партія зареєструвала свої обласні осередки з не такою назвою, на думку позивача, а саме міститься назва не обласні організації, а обласні регіональні організації, то жодним законодавством не передбачено будь-яких обмежень, щоб у назві обласного осередку було написано, що це обласна організація партії, а не обласна регіональна. Тоді постає питання до відповідача, чим вони відрізняються, обласні регіональні від обласних. Коли обласної організації, обласної регіональної, які назвала партія, повноваження поширюються на всю територію області, не конкретно на якесь місто, а на всю область. Тому ці аргументи, які наводять позивач, що у назві обласної організації є прив'язка до слова регіональне, жодним чином не впливає на виконання вимог закону України про політичну партію України, а саме стаття 11, частина 7. Дійсно, в 16-му році була зареєстрована партія, тільки не «Слуга народу», а «Партія рішучих змін», яка в подальшому змінила свою назву. І ця «Партія рішучих змін», саме вона реєструвала свої обласні осередки, вона розпочала їх реєстрацію. І станом на 15 липня 2020 року, за підписом заступника міністра юстиції Карковичу, була надана відповідь з конкретним списком партій, не списком партій, а списком обласних організацій, які Мін'юстом були зареєстровані. І там їх було рівно 14, як передбачено законом, як передбачено рішенням Конституційного суду. Тому підстав Мін'юсту для звернення до суду з позовом про анулювання реєстраційного статусу політичної
Ось це звернення воно міститься в матеріалах права, і там права будуть звернення до міністра. Там в преамбулі зразу вказано, що політична партія рішучих змін далі змінила назву на політична партія «Слуга народу», тому запис стосуватиметься саме партії як правонаступника. Тому стосувався безпосередньо як з партії рішучих змін, так само і «Слуга народу». Друге. Те, що регіональні обласні організації Конституційний суд з цього приводу розтлумачив, повноважень Міністерства юстиції не належить тлумачення законодавства і тим паче невиконання рішень Конституційного суду. При цьому незалежно, чи це мотивувальна частина, чи це резолютивна частина. Третє, я хотів би нагадати представнику Міністерства юстиції, нехай почитає висновок правовий, які там обласні які організації повинні були творити, які вони самі надають. Але головне, я хочу звернути, ваша честь, проаналізувати просто, ось ця відповідь, вона є в матеріалах справи. Я вам простий приклад кажу. І так, зараз я зачитаю це відповідь на звернення від 15.07 відповідь 2020 року. Зачитую, ваша честь. Так, Дніпропетровська обласна регіональна організація партії зареєстрована в 16-му році. Ваша честь, ось ця відповідь. У них же реєстр один, наскільки я знаю. Вона міститься в матеріалах справи. Декілька раз подавалась відповідь, і в зверненні воно указано. Так, зараз все знайду. А, ось ось. Це було подане запити, вони також містяться, з 16-го року. Три запити було подано. Ніяких структурних утворень, не просто обласної, а не обласно-регіональної організації, не обласної, надрегіональної, позарегіональної чи міжгалактичної, нема взагалі і ніколи не було. Да. Те саме повідомило Кіровоградська область, Запорізька область, Волинська область, те саме повідомило, чотири області. Хоча у своєму зверненні пан представник посилається. Запорізька 16 рік, Дніпропетровська 16 рік, Волинська 16 рік. Ну це як, я не знаю, які це можуть бути реєстри різні. Абсолютно різні відповіді. Притом, Міністерство юстиції дало, я ж вам казав, що дало відповідь, але після цього я зробив спеціально контрольний запит пізніше, після подання звернення, є матеріали справи, щоб перевірити інформацію, щоб уже остаточно переконатись, тому що звертатись до суду я не можу вводити цю команду. Це кримінальна навіть відповідальність. І знову ж таки, третя контрольна відповідь, хай нема, нема. Крім того, ваша честь, я також хотів би звернути увагу, от дивіться, так, зараз я, будь ласка, хвилиночку зачекайте. От, наприклад, вони посилаються в деяких областях, там Миколаївська, ще там інші області, вони посилаються на одні дати, на 16-й рік. Але, ось як приклад, навіть навіть в 5 організацій в Рівненській області було зареєстровано тільки в 20-му році організацію 10-го червня. Тобто в 5 областях вони були відсутні взагалі. Миколаївська область було зареєстровано в 18-му році. Херсонська область. 25 вересня 2018 року. Тобто ви говорите про те, що не відповідають факти? Не відповідають факти. І при тому, ваша честь, Чернівецька область. Це є матеріали. Да. І при тому, я що, якби це було якась, наприклад, неузгодженість, там різні реєстри, можливо, ну, якби це можна було ще зрозуміти. Але адміністратором цих реєстрів є Міністерство юстиції України безпосередньо, воно має повний доступ, і вони ведуть цей реєстр. І вони посилаються так же само, як обласні, як територіальні, так і центральні органи на один той самий реєстр. На один той самий реєстр. Але як можуть так різнитись відповіді? Як можуть так різнитись відповіді по датам? Це вже наводить, тут вже навіть, якщо дивитися з точки зору тлумачення закону, хоча який Конституційний суд вже розтлумачив, ну але там законодавство міняється, навіть якщо в законі прописано обласні організації, обласні, там нема слова регіональна, ще щось, але дати реєстрації, дати реєстрації. І це можливо було б допустити, там як припущення, якби це був один запит. Ну, може помилитися. Але я ж цілеспрямовано подавав запит і письмово електронно. Абсолютно різні речі, ваша честь. Дякую. Теж маєте право. Міністерство юстиції дійсно відповідь була надана. Написала інформацію отриманої з реєстру.
чому там міститься розбіжності, тому що може технічна помилка. Ну, на жаль, можу сказати, за між регіональне управління. За Міністерство юстиції можу сказати, що інформація отримана з реєстру, вона є вірною. На сьогоднішній день 14 обласних організацій зареєстровано. Але хочу наголосити на тому, що навіть там, не своєчасна реєстрація обласних організацій визначає позивач. Чи там помилки у датах, як він зазначає, жодним чином не порушують його ні права, ні свободи, ні інтереси в даному складі. Так, інше доповнення немає. Репліка коротенька, ваша честь, коротенька, по-перше. Якщо не порушено моє право, суд взагалі не відкриває провадження. Є це рішення вищих судів. Якщо не порушено право, суд взагалі не відкриває провадження, воно просто відмовить. Це по-перше, по-друге, ну і основне те, що, як каже пан відповідач, з приводу реєстрів ми можемо подивитися тільки центральних органів, а навіть по відповідних положеннях Міністерства юстиції України територіальні органи не значаться в вільному доступі, ніхто з нас їх побачить не може громадянин. Це по положенню. Чому я їй подавав саме запит? Розумію. Чому я їй подавав саме запит? Матеріал справи досліджено, з'ясування обставин справи, за чим, що ми переходять до дебатів. У дебатах було має. Поляка, Козивач, Андрій Петрович. Я прошу суд задовільнити в повному обсязі. Зобов'язати Міністерство юстиції виконати покладені на нього законом завдання, виконати положення про Міністерство юстиції України. Виконати закон про політичні партії України, тому що закон у нас один. І нарешті здійснить це подання і припинить весь цей безлад, все це знущання з мене, з громадян України, з вас, з поліцейських, з усієї України припинить оце знущання політичної партії народу, окремої приватної організації, яка всупереч декларації про державний суверенітет України, з яку здійснюючи, яку було проголошено акт незалежності України, який було схвалено на всеукраїнському референдумі, по суті, захопила владу. І наразі єдиним виходом подолати всю цю кризу, весь цей безлад, що вони творять просто з Україною, можна лише єдиним виходом, ваша честь, зобов'язати Міністерство юстиції України виконати вимоги закону, здійснити подання до суду. Це їх прямий обов'язок. Не юлити, не брехати, не перекручувати по-своєму зміст закону. Не викручувати по своєму рішення Конституційного суду, а неухильно їх виконувати. Вони отримують зарплати з податків, вони зобов'язані. Це ви. Ну, дякую, ваша честь. Трошки на емоціях, але я людина пряма, я сказав правду, що при його душі. Дякую, я перепрошую. Там можна було прогулятися, тому що там все буде.
залишилися в нарадчій кімнаті і наразі чекаємо. Ну, якщо не буде, то ну, розумієш, я думаю, побачення поготувати, тому що конституційний суд уже дав побачення закону. Ну, дуже ж подивитися, бачу, я принесли увагу типу регіональні на регіональні стоп. А, да, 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 ти вибор, да, ти вибор, Підложіться свій карман мішочок, поставлю, я тільки люблю гроші зароблю. Саме прозріли, що таке питання залишки. Незалежно яке рішення. Ну, вже приємно, щоб ми задовільнили питання. Нам їх хоч нас не збивають, як на второму етажу. Все це гідно, все культура. Заходимо на проголошення. Так, проходимо на проголошення. Маску одягайте. Ща. Маску одягайте.
ранковому засіданні справу за позовом Карповича Андрія Петровича до Міністерства юстиції України, третя особа, яка не заявляє самостійно вимог щодо предмету спору на певній відповідача політична партія «Слуга народу» про визнання протиправної бездіяльності, зобов'язання вчинити дії, стягнення матеріальної та моральної шкоди за апеляційною скаргою Карповича Андрія Петровича на рішення окружного кримінального суду Києва від 29 квітня 2021 року. Вимучі статтями 321, 322, 325 Кодексу адміністративного судочинства України постановлено апеляційну скаргу Карповича Андрія Петровича залишити без задоволення. Рішення окружного адміністративного суду міста Києва від 29 квітня 2021 року скасувати. У задоволенні позову Карповича Андрію Петровичу відмовити. Наша постанова набирає законні сили з моменту її правопорушення. Так, касаційному оскарженню не підлягає, крім випадків, передбачених пунктом 2 частини 5 статті 328 Кодексу адміністративного судочинства України. Повний текст постанови нашої буде складено протягом 5 днів. Колегія суддів скасувала рішення суду першої інстанції, враховуючи на зауваження позивача щодо порушення процедури, виходячи із розгляду шкоди, на яку претендував, на відшкодування якої претендує позивач. Така справа мала бути розглянута за правилами загального провадження позовного. Якщо така процедура порушена судом першої інстанції, процесуальні наслідки з боку апеляційного суду полягають в тому, що суд має скасувати таке рішення. Що ми зробили? Ми скасували і вводили нове. Повний тест протягом 5 днів. Дякую всім за участь. Дякую, що пише на нашу, не на нашу користь, але приємно принаймні судом засідання. Так, так. Можна буде через 5 днів приїхати забрати? Так? Через 5 днів приїхати. Так, чи тут давайте? Давай коротко прокоментуй. Я прокоментую. Ще ми буквально хвилину. Друге на інше засідання заходить. Одну хвилину. Ну, відмовили рішення так. Скасували суду першої інстанції через те, що справа мала розглядатись в загальному порядку. Але все ж таки суд відмовив задоволення апеляційної скарги. Нічого страшного, будемо подавати касаційну скаргу. Будемо якраз подавати касаційну скаргу, будемо все одно добивати, тому що якби на рішення хоча б частково на нашу користь, сподіваюся, тому що саме розумієте, що це провладна партія, вона є стіваження. І тут наважились звичайні ПТУшники показати, тряхнути цю партію. Тому якби тут немає ніяких таких, більше сподівалися, що буде відмова. Буде відмова, тому будемо все одно далі боротися, будемо далі подавати касаційні скарги, будемо виходити на ЄСПЛ, будемо виходити на ЄСПЛ, деякі організації в ООН, які ж також можуть вплинути на Міністерство юстиції, скасувати, ну, багато якихось нюансів, не то саме. Але все одно, хоч рішення не на нашу користь, ну, принаймні, приємно було проводити судовому засіданні, щоб все було тихенько, все було без скандалів. Судді давали можливість висловитись і принаймні дуже швидко задовільнили питання про мене за це. Тому не зупиняємося, боремось далі. А що робити? Чим важче, тим краще. Скажіть, будь ласка, а не краще подати новий позов, щоб справа розглядувалась в першій інстанції в загальному провадженні? Адже суд чітко вказав, що перша інстанція порушила, і тому ж саме з цього приводу була скасована рішення першої інстанції. Річ у тому, що, дивіться, Сергій Юрійович, я вам трошечки поясню. По-перше, новий позов з одних і тих самих підстав подати я вже не зможу, можуть люди подати. Але, шановні громадяни, давайте дивитися справді в вічі, починаючи з самого першого запиту по політичній партії «Слуга народу», навіть позов, навіть клопотання, все було опубліковано в групі «Багнет нації». Все було опубліковано на інтернет-ресурсі, на сайті, не на групі навіть, а на сайті.
готові тексти позовів, все публікується. Але ви, я, звісно, дякую тим, хто підтримує там фінансово, але більшість, крім лаєчків і побажань, ну ви ж не хочете цього просто робити. Не хочете цього робити. Все це. Уже давно можна було. Тим більше я викладав спеціально для того, щоб можна було накинути масло. Так, для кожного, якщо ви, наприклад, матеріальну школу, так, це індивідуальні вимоги, трошки важче. Але можна ж, наприклад, подати позов, щоб там навіть без матеріальної шкоди, але саме порушене право розписати, щоб справа розглядала за вашою участю. Одні ті самі позовні вимоги, можна 100-200 тисяч чоловік, тоді вона взагалі не була резонансу, геть інша. Розумієте? Але ви цього не робите. Скільки публікувалися інформації, тому ж Сергійович, це не наша вина. Саме по карантину. Скажіть, будь ласка, суд вказав, що не підлягає касаційному оскарженню. Яка перспектива вашої касаційної скарги? Дивіться, суд сказав, що вона не підлягає касаційному оскарженню, крім випадків, передбачених там певною статтєю. І це саме прямо пов'язано з судом першої інстанції, що вони розглядали спрощеному провадженню. Тому що суддя їм роз'яснила, і тільки що виходили, вона каже, там є. Ну і каже, все вам вказали. І через 328, тому що, по-перше, дивіться, 328 стаття КАС у нас говорить, наприклад, відсутній висновок там Великої палати Верховного суду або ще щось. Отже, у нас, я скажу вам так, це за 30 років, це перша справа, таких справ ніколи не було. Висновків Великої палати не існує. Тому вже перша є дуже добра підстава обґрунтувати, що відсутній висновок Великої палати Верховного суду. І тому, відкриваючи касаційне провадження, слід передати на розгляд до Великої палати, щоб вже Велика палата остаточно розтлумачила це законодавство, де що як застосовується. Тому судді це правильно указали, 328 статтю. Таким чином, з одного боку, відмовляючи нам в задоволенні позовних вимог, відмовляючи, але з іншого боку, судді вказали, що у вас є 328 стаття. Дякую. І навіть ці 328 статті вже є обґрунтована підстава, відсутній правовий висновок. Уже є підстава подати на касацію, подальшому до Великої палати. Уже є. Тобто вже є обґрунтування. І це саме пов'язане, що нічого страшного, відмовили. Будемо йти далі, будемо виводити на Велику палату. Треба підняти ЄСП, треба підняти інші суди, але зупинятися по цьому не буде. Скажіть, будь ласка, чи може Мін'юст сам без суду скасувати партію, реєстрацію партії? Так, Міністерство юстиції України передбачено, по-перше, положенням пунктом 4 під пунктом 83.15, по-моєму, 83.14. І частиною 1 статті 24 Закону про політичні партії в Україні. Вони на них там покладено обов'язок звертатися до суду. Щодо анулювання, це на них прямо обов'язок покладений. Але вони цього не роблять. Ну зрозуміло, тому що якби Міністерство юстиції України у нас хто? Мальчик розового малюська, це слуга народу. Ну, у нас повністю всі важелі сидять під слугами народу. Тому провладна партія, яка знаходиться при владі, має монобільшість, практично захопила все, то ну, з ними важкувато боротися. Нічого страшного. Тобто людина, міністр юстиції, людина партії «Слуги народу», він не в його інтересах скасовувати реєстрацію? Тут навіть не то, що міністр юстиції, тут пані Ольга Миколаївна Ніщук, тому що вона надавала відповіді за її підписом. І навіть дивіться, навіть якщо пройдемо касацію, Велику палату, у нас є інший вибір. Я зараз готую позов на Ольгу Миколаївну Ніщук, вона не виконала закон, підемо циві, також одні тільки з іншого боку зайдемо. Повірте, у нас близько 8 варіантів, як зайти в справу, і все одно, пройде півроку, пройде рік, пройде 2, пройде 5, але все одно ми її доб'ємо, все одно. І все одно її будемо розглядати. Ну єдине, що помилка, от тут дійсно я так уже зараз, треба було все ж таки, мабуть, не щоб задовільнили позов, а повернути справу на розгляд суду першої інстанції. Була. Ну так, ну тут дійсно трошечки мені треба було по-іншому, трошки не так спробувати позов апеляційні вимоги. Оце єдине, що можливо треба отак, і справу повернули, можливо, на новий розгляд.
Ну, але я скажу прямо, це був всього-навсього второй позов в моєму житті. Перший був по паспорту, і це був второй позов в моєму житті. І то позов такий, що якби, ну, і багато хто читали, були конституційники, дійсно, які конституцію знають, як очі наш, розбирають її, скажімо так, багато, але вони сказали про закону розложену в себе. Тому що страшно. Будемо далі. Дякую.